Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас похмура погода. Зночі ще йшов дощ, але зранку він припинився. А вчора був сніг. Скрізь тепер мокро, слизько. Ось ще сніг лежить. Вітер на дворі такий, сонечка немає. Буду йти зараз дивитися, що там мої курочки поробляють. Ми їх відкрили, щоб вони гуляли. Ось, на дворі немає нікого, хоч відкриті кури. Одна курочка лише вийшла. Вон Джек потягається. Прив'язали його після ночі. Та чую, сорока скрикуче. На переміну, мабуть, погоди. Ось курочка одна, єдина на дворі. Не хочуть виходити. Що ви тут? Всі поховалися, да? Тепліше тут? На двір не хочете йти? Да? Не хочете йти на двір. Ще не доїли. В кормушках ще їжа є. Ось курочка в попелі. Тільки що купалася. Це у нас такий голосистий півник. Ось яєчка позбираю. В цьому гніздечку 3 штучки є. Це квочка сидить, не хоче вставати. Дівчинко, ти будеш тут сидіти і квоктати? Так, брала 2 яєчка ось у курочки якоїсь і хоче висижувати. Теплі ще. А у вас що тут? Ти теж в когось вкрала яєчка чи сидиш на пустому? Це на пустому. А у вас що тут, дівчата? Ось, позбирала яйця, так вони розкричалися. Курочки і півники. Сьогодні зранку ще був великий туман, але ніби розвіявся він зараз. Вже немає такого туману великого. Сьогодні похмуро. У нас світло горить і вдень в курочок, щоб гарно неслися. Зараз по одношу яйця, які знесли курочки. Ось такий в нас сьогодні похмурий день. Зробила обхід господарства. Але ще хочу прийтись подивитися сюди. О, якась слизько там, де дощик пройшов. Замерзло. Ось так сьогодні погода. Так, тут скрізь так мокро. Така собі погодка сьогодні. Дуже-дуже волога велика. В повітрі велика вологість відчувається. Навіть видно ось на деревах. Кропельки ось падають. Наш Масик на когось уже гавкає. І Джек почув. Відхопив естафету Масика. То такі сьогодні справи.
Всім дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтеся. Всім мирного неба. Всім пока-пока.